Параграф 17. Ізраїльсько-юдейське царство. Виникнення Ізраїлю Близько 4 тисяч років тому на територію Ханаану Палестини прийшов новий народ євреї. Слово євреї означає, певні люди з іншого боку, річки Евер, Єфрат. Головним джерелом з вивчення історії євреїв є Біблія. У ній розповідається, що першим євреєм був Авраам, який народився поблизу Вавилонського міста Ур. Він був скотарем і кочував зі своїми великими чередами берегами. Марічок Тигр і Єфрат, а потім прийшов до Ханаану і там оселився. Згодом у жителів Ханаану євреї навчилися землеробства. Онук Авраама Яків мав 12 синів, що дали свої імена 12 єврейським племенам, Коліном. У Якова було також ім'я Ізраїль. Тому євреїв почали називати ізраїлітянами народом Ізраїлю. За переказами одного разу під час посухи, рятуючись від голоду, євреї оселилися в Єгипті. Однак незабаром їхнє становище стало нестерпним. Єгиптяни змушували євреїв тяжко працювати на будівництві міст, храмів і гробниць. Тоді Моїсей Моше вивів їх з єгипетського рабства і привів у призначену для них землю Ханаан. Однак шлях євреїв був непростим. Вихід з полону тривав 40 років. Люди страждали від труднощів і зневірювалися, та Моїсей наполегливо їх повчав і вів призначеним шляхом. Біблія розповідає, що під час походу на горі Синай Бог передав Моїсеєві 10 заповідей, законів за якими мав жити народ євреїв. Урешті євреї дісталися призначеного краю, а Моїсей увійшов в історію як великий пророк. І законовчитель євреїв. Ізраїльсько-Юдейське царство за Давида і Соломона. У 1030 році до нашої ери легендарний цар Саул заснував державу Ізраїль. Після загибелі Саула в одній з битв із філістимлянами, новим правителем Ізраїлю, став цар Давид близько 1004-965 років до нашої ери. Давид улюблений герой єврейського народу, що прославився ще за царя Саула перемогою над велетним Голіафом. Традиційно Давида вважають автором більшості біблійних псалмів, чудовим музикантом. Але цар Давид був насамперед державним діячем і воєначальником. Давид захопив місто Єрусалим, що в пам'яті народу був пов'язаний з життям патріарха, засновника роду Авраама. Відтоді Єрусалим став священним містом євреїв, символом їхньої історії. Згодом Давид значно розширив межі держави. За нього царство Ізраїль стало найсильнішим у Передній Азії. Мудрий цар Соломон. Після смерті Давида, царем став його молодший син Соломон близько 965 928 років до нашої ери. Біблія прославляє його за мудрість, зображує проникливим і справедливим суддею. Соломон не воював, як його батько, а намагався за допомогою дипломатії та торгівлі зміцнити державу. Україні розпочалось бурхливе будівництво. Відновлювали і засновували нові міста, будували палаци. Насправді в Ізраїльській державі не все було добре. Величезні витрати на будівництво і утримання царського двору важким тягарем лягали на простих людей. Та й об'єднання ізраїльських племен в одну державу трималося тільки завдяки силі. Невдовзі після смерті царя Соломона держава розпалася на дві частини: Ізраїль на півночі та Юдею на півдні. У 586 році до нашої ери Вавилонський цар. На вухо Доносор Ій захопив Єрусалим, зруйнував храм Соломона і остаточно знищив єврейську державу. Тисячі жителів Єрусалиму зігнали до Вавилонського полону і поселили в різних містах Месопотамії. Лише після завоювання Вавилонського царства Персією цар Кір дозволив вигнанцям повернутися на батьківщину.